Він знову співає про любов, але в новому образі. Відомий співак, суддя шоу «Х-фактор» Олег Винник кардинально змінив імідж. Тепер він постане перед публікою з гітарою в руках та окулярах, як справжній рокер, і все заради нового кліпу. Як знімали нову відеороботу і коли її можна побачити? Яна Брензей далі. На дворі вже ніч, а на знімальному майданчикові робота у розпалі. Уже 14-ту годину поспіль тут працюють коло нового кліпу для української попзірки Олега Вінника. На мене, я тут. Встань, красна панель, будь так. Співака не упізнати. Для нової відеороботи романтичне і ніжне амплуа Олег Вінник змінив на стильний і роковий образ. У мене там навіть будуть і окуляри, і гітара. Я думаю, буде цікаво. Утім, пісня, на яку знімають кліпа, як і завжди, про кохання. Композицію «Як я міг жити без тебе» Вінник уже виконував на концертах. Прихильникам вона сподобалася, тож співак вирішив потішити їх і відеороботою. Йдеться про велике кохання, про людину, котра мені дала ангельські крила. Пісня поп-рок. І я думаю, що це буде трішечки незвично. Це пісня українською мовою і трішечки відходить від, скажімо, танцювальної музики. Для режисерки Олени Мінярської це вже не перша робота із Вінником. Разом вони створювали виднеспів для одного із найвідоміших хітів співака – «Ніно». Вінярська каже, Олег підкорив її своєю харизмою, тож вона погодилася на подальшу співпрацю. І для нового кліпу вигадала оригінальну концепцію. Наша локація, вона зроблена в формі клітки. Клітка – як зона комфорту кожного чоловіка. І тільки вийде з своєї клітки, тільки взяв за руку другого чоловіка, він зможе літати, бути щасливим, бути влюбленим, бути красиво. Серед родзинок нового кліпу і те, що вперше. Разом із Вінником у відеороботі з'являться його музиканти, з якими співак працює мало не від початку кар'єри. Ми вже давно хотіли знятися. Звісно, дуже круто. Ми стільки часу проводимо на сцені в місті. А ще до знімання залучили зо 5 десятків студентів київських вишів. Багато хто із масівки вперше бачить зірку наживо і ледь стримує емоції. Мені дуже подобається. Мені взагалі Олег Вінник подобається. І тому я взагалі в шокі. Я чесно, я в остроги, що я попала сюди. Я поступила Нукін, тільки, мені кажуть, ради того, щоб попасть в Літвінника. Приготовились, камера, але пішло трошки. Робота коло знімання тривала майже добу. Кліп монтуватимуть і шліфуватимуть приблизно місяць. Тож на екрани новий витвір вийде наприкінці жовтня. Яна Брензей, Олександр Хоменко, програма «Вікна СТБ».